Розвінчання міфів. Україна ніколи не буде багатою і ніколи не оправиться від цього стану, що є зараз. Україна є банкротом, Україна є в злиднях, в Україні знищена економіка. Вона ніколи не підніметься. От і все. Фактично Україну знищили. Хто знищив? Її саме населення і знищило цю Україну. Недовго вам залишилося. 2130-й – останній рік вашого існування. Подумайте над цим. Чого ви залишаєте для майбутнього українців?